Нещодавно Міністерство соціальної політики повідомило, що за кордоном працює більше 3 мільйонів українців, а від 7 до 9 мільйонів – в окремі періоди. Найзатребуваніші спеціалісти за кордоном – представники робітничих професій. Так само, як і в Україні, Мукачівщина не виняток. Якщо говорити про потребу в кваліфікованих спеціалістів, то 20% складаються службовці та фахівці, і 80% складають це робітничі професії. Серед найбільше витребуваних вакансій – це електромонтери повітряних ліній, кухарі, слюсарі-складальники, швачки, службовці. Зі слів Романа Мельничука, чимало роботодавців нарікають на неспроможність знайти елементарно продавців. Люди воліють поїхати кудись за рубіж і працювати в такій же сфері, однак отримувати за це більші гроші. Це одна з причин якраз того, що люди віддають перевагу роботі за кордоном. Щодо заробітних плат на Закарпатті, то згідно з оприлюдненою Держстатом інформацією, станом на вересень 2019 року середня в регіоні складала 9 441 гривню. Але чи реально заробити близько 10 тисяч робітників? Заробітна плата, для прикладу, можу сказати, електромонтери повітряних ліній складає в районі 15 тисяч гривень. Це досить непогана заробітна плата для нашого регіону. Є потреба у кухарях, заробітна плата від 7,5 до 15 тисяч гривень. Агенти митного оформлення – 9,5 тисяч гривень. Швачки, швачки – це в залежності від підприємства, але заробітна плата складає від 8 до 10,5 тисяч гривень. Додамо, що значна частина людей, які шукають роботу, мають вищу освіту. Мабуть, найчастіше до нас звертаються люди з вищою освітою. Дуже багато молоді. Стараємося, працюємо, підбираємо. Знаходиться роботи за освітою, буває, що її міняють. На то у нас є профорієнтаційна робота з людьми. Нова робота, перекваліфікація, започаткування власної справи, можливостей працювати в Україні багато. Однак, якщо людині краще за кордоном, то робити трагедію з цього не варто. Переважна частина міграційного потоку з України, як зазначають експерти, короткострокова і поширюється на сусідні країни, звідки легко повертатися.